У Міжнародній тенісній академії у Пущі-Водиці тривають навчально-тренувальні збори жіночої збірної України з баскетболу U20. Команда готується до чемпіонату Європи, що відбудеться у Чорногорії у липні. Завдання цієї команди – повернутися до дивізіону A, хай якими сильними є суперниці збірні Чехії та Угорщини. Для досягнення цієї мети потрібно грати краще за них. Наразі головний тренер збірної України U20 Сергій Вознюк будує гру у захисті, справедливо вважаючи, що саме від неї насамперед залежить кінцевий результат. Команда ретельно тренує різні ігрові елементи, додає у злагодженості з кожним наступним тренуванням. Найближча нагода перевірити, чи все йде за планом, випаде 21-24 червня під час виїзних спаринг-матчів зі збірною Литвы. Нам надо посмотреть кандидатов, которые поедут на эти игры, и приблизительно уже где-то разбирать, какой будет костяк, да, в основном, который будет уже играть на чемпионате Европы. То есть эти игры нам дадут первый определенный анализ нашей командной игры. Играть будет нелегко, но выиграть, в принципе, можно, если тоже стараться. Будем слушать друг друга, говорить в защите. Думаю, все получится.